Познач себе на дорозі. На Закарпатті набирає популярності безпековий челендж, ініційований начальником управління патрульної поліції в Закарпатській області Валерієм Найманом. У зв'язку з складною ситуацією в енергосистемі України, а також тимчасовим вимкненням вуличного освітлення, патрульна поліція Закарпатської області започатковує безпековий флешмоб, спрямований на збереження життя і здоров'я наших громадян, а також зниження аварійності на території обслуговування. Я, в свою чергу, закликаю всіх мешканців доєднатися до даного флешмобу, а також передаю 3 світлоповертаючі флікери своїм друзям. Доєднуйтесь. Щоб долучитися, треба придбати світловідбивний елемент і передавати естафету 3 друзям. Просто від одного до іншого буде передавати мотивацію позначити себе на дорозі. Насправді, він заключається в дуже простій дії, ти маєш 3 друзям передати естафету, і вони також 3 друзям мають передати. Тобто, таким чином ми маємо надію, що ми зможемо охопити абсолютно всіх і всюди, задля того, аби люди вберегли себе на дорозі. Пішоходам та велосипедистам зробити себе видимими можна за допомогою різних аксесуарів. Це світловідбиваючі елементи, це світлодіодні ліхтарики, це брилки, це елементи, які можна застосувати на будь-яку частину одягу, завдяки чому водій на відстані до 130 метрів зможе побачити вас. В результаті експерименту, оприлюдненого патрульною поліцією Харківської області, наглядно демонструється важливість світловідбивачів в темну пору доби. Саме так виглядають для водія пішоходи на відстані 30 метрів при вімкненому ближньому світлі фар. Порахували пішоходів? 9! Ви можете знов перемотати це відео і поставити його на паузу. Але пам'ятайте, у водія такої можливості немає. А тепер подивимось, скільки пішоходів було насправді. Для безпеки дітей на дорозі патрульна поліція області щодня проводить профілактичні бесіди в навчальних закладах. Наразі це дуже актуальна тема, і в нас щодня ми стараємося пройти десь 5-6 шкіл, щоб масово і більше дітей захопити цією темою. Ми проводимо також з ними майстер-класи, вони виробляють своїми руками ось такі світловідбиваючі елементи. Стараємося, щоб вони проводили флешмоби собі між Facebook, вони скидають потім фотографії, найкращий світловідбиваючий елемент. Це стало дуже модно, круто, красиво, і вони цим прикрашають свій одяг. Світловідбивні браслети треба чіпляти в напрямку руху на ту частину, яка буде в видимості водія, з ручним у використанні її брелки. Для дітей вистачить от такої штучки, і чим їх більше буде на дитині, тим краще, тому що видимість збільшується до 130 метрів у темну пору доби. Тобто, якщо без світлоповертаючого елементу людину може бути не видно навіть на відстані там 30-40 метрів, то із світлоповертачем, це вже близько 100-130 метрів, може бути видно велосипедиста, пішохода, дитину, тварину, неважливо, домашнього улюбленця. А водіям варто бути ще більш обачними. Через регулярні атаки ворога на енергосистему України вимикають вуличне освітлення. Це зменшує видимість, а відповідно й реакцію водія.